Давайте одразу переходимо до теми Національного банку України. Схоже на те, що якість Малії таки йде, попри те, що багато політиків вимагали, аби цю відставку не ухвалювали. Все йде до того, що ми будемо мати нового голову Національного банку. І є три основні кандидатури, і давайте на них одразу подивимося. Отже, це відбутися це може вже буквально завтра, тому що фінансовий комітет Верховної Ради України схвалив рішення, як і вас Малія, піти у відставку, і завтра на позачерговому засіданні Верховної Ради будуть розглядати кадрові питання. Про це заявив лідер найбільшої фракції пан Арахамія. Сподіваємося, що, можливо, ось ці кандидатури з'являться як кандидати на посаду голови Національного банку. Отже, це Володимир Лавренчук, колишній голова правління Райфайзенбанку «Аваль», уже був кандидатом на посаду голови Національного банку України після відставки Валерії Гонтаревої. Кирило Шевченко, чинний керівник державного «Укргазбанку». І Тимофій Мілованов, це відомий персонаж української політики останнього року, був міністром розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства в уряді Олексія Гончарука. Ми чекаємо, до речі, на включення в тому числі і Тимофія Милованова. Що буде з гривнею? Як ви вважаєте, перше запитання пані Пасевич адресовуємо. Добрий вечір. Ну, питання дуже цікаве. Знаєте, я... Ну, от є ризики, про що зараз говорять, можливість 20 років працювати в системі Національного банку. Львівський інститут банківської справи, він підпорядковався, власне, Національному банку і неодноразово було, власне, в Національному банку. І пам'ятаєте, одна із перших криз, коли Стельмаха запитались про те, що відбувається з гривнею, він казав, ну та, що може бути гривня і по 8, і по 10, і після цього гривня почала дуже стрімко зростати. Так от перший елемент, власне, який ми повинні розуміти, що впливає на курс, це, власне, настрої і ті черги, які вибудовуються в кантор. Чи купляти національну валюту, чи здавати національну валюту. Тому якби тут також треба розуміти, що кожен з нас має цей вибір, і ми на це впливаємо. І якщо цієї паніки не буде, і буде професійна політика, в тому числі в комунікації з населенням, то це є великий шанс для того, щоб оті всі політичні коливання, вони не відобразились на простих українцях, тому що завжди сплачує, зрештою, прості українці за те, що наша валюта знецінюється. Тому перше, що я закликаю, це не поширювати панічних настроїв і дотримуватись того, що якби є економічні важелі, а політичний складовий, він, звичайно, важливий, але... Це треба на це зважати і не поширювати от таких панічних настроїв. Я хочу сказати теж в контексті інвесторів. Знаєте, якби банківська система порівнюють завжди з кровоносною системою. А Національний банк відіграє роль серця в цій системі. І тому питання довіри до Національного банку вкрай важливим. А основні інвестори завжди банківської системи – це звичайні люди, населення. І ті, власне, прості капітали, які туди вливаються. Криза світова 2007-2008 року, наша банківська система тоді впала до того, причому, знову ж таки, згадаю заяви Стельмаха і інших можновладців, які штучно створили черги до канторів, так, коли поляки вистроїли, щоб купити польську валюту, українці під впливом тих політичних страхів вистроїлись в кантори, щоб здати валюту. Тому, якби, люди повинні пам'ятати, що вони є основними інвесторами, і менше реагувати ось на такі заяви, мати думку самодостатності.